Всім привіт, дорогі друзі! Попався компресор на розточку. Наш інтересна така виробка в ньому, там, де не ходить поршень. Я не знаю, як тут може бути виробка, я компресор не розбирав. У нас з однієї сторони виробка і з другої. Один циліндр ми розточили, а другий ще ні. Хочу вам показати. Бачите, яка виробка? Тобто, у нас кольцо доходить до цього моменту. Вище кольцо у нас не піднімається. Що ми будемо робити? Ми зараз компресор розтачуємо під ремонтні поршня 0,25. Якщо ми зараз розточимо, і в нас виробка буде йти нижче на кольця, так як тут зараз, в цьому циліндрі, бо тут нас перекриває, тобто кольця до виробки не доходять, то ми тоді його залишаємо. Якщо буде виходити на кольця, будемо розтачувати під 0,5 або вже гільзувати весь циліндр. Чим розточимо, покажу далі. Після розточки ми бачимо, що у нас виробка не доходить до кольця. З однієї сторони це не виробка. Тут або загнуло клапан, або ще щось було. Я не знаю, компресор не розбавить, точно вам не скажу. В даному випадку ми бачимо, що можна компресор відправляти на ходінговку і вже потім віддавати клієнту, що він збирав, з ним не буде ніяких проблем. Якщо хтось скаже, що тут трещина і буде дути гази, то компресор не має водяної рубашки. Вже головка йде з водяною рубашкою, тут немає. Можна ходінгувати і віддавати. Всім дякую за увагу.